Генералы, нас выкрыто. Добре. Чекати! Крига! Запаска! Назад! Я не схожий на інших людей. Ворушиться! Можна владці бачать у мені лише грубу силу, негідно високих посад. Але я йду слідами Олександра Македонського і Цезаря. Подивися, я здивую тебе. Як побачиш, завжди жадатимеш. Маю попередити. Я не гратиму другу скрипку. Я переможний вогонь. Я народжений для величі. Я підібрав корону Франції в канаві. І надів її на себе. Прагнеш величі, але ти ніщо без мене. Скажи це. Думаю, всі погодяться зі мною. Без цього паразита ми спатимемо спокійніше. У чиїй ми країні? У моїй.